Літо – найкраща пора відпочити, набратися сил і здоров'я. Нині дитячий відпочинок – недешеве задоволення. Не кожна родина може відправити малечу до оздоровчого табору. Ну а тим же, хто лишився без батьківської опіки і турботи, для кого власною домівкою став інтернат, можна тільки мріяти про організоване дозвілля. А от вихованцям Дніпропетровського будинку-інтернату пощастило. Разом із працівниками Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» наша знімальна група проводжала дітей на море. Тепле море, сонячні промені та нові знайомства. Саме такі приємні враження відчують вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» піклується про оздоровлення дітей з особливими потребами, тож вкотре відправив їх на відпочинок до дитячого табору. Цьогоріч дітки побувають у Кирилівці. Ми, во-первых, дуже довго цього чекали. В прошлом году не було можливості дітей оздоровити в связи з піднебії. Вони довго чекали цього відпуску. Я думаю, що вони отримають масу удовольствия, загорять, наплаваються, ну і приїдуть в хорошому настроєнні. За словами Яни Іванілової, представники фонду завжди відповідально ставляться до вибору табору, адже у закладі повинні бути комфортні умови для особливих дітей. Тут спеціально для наших діток оборудовали первый этаж корпуса, установили кондиционеры для того, чтобы им было комфортно, сделали им пандусы. Вы сами понимаете, это особенные дети, и для них действительно нужны особенные условия. Особенные условия почему? Потому что должно быть удобным передвижение, не все детки ходячие, есть много колясочников. Для деток очень важны эти поездки, потому что, будем говорить так, что они находятся постоянно в закрытом помещении. Это не говорит о том, что они не выходят на территорию, но они находятся в своем кругу детей, в своем кругу сотрудников. Им, как всегда, хочется какого-то общения с миром, общения с другими людьми, общения со всем, что они видят. Видят площадку детскую новую, значит, на детскую площадку. Видят парк, значит, хотят в парк. А море – это вообще, это необычно. То, что я считаю, каждый ребенок в нашей жизни должен в году оздоровиться на море. Это очень огромный вклад, который сделал фонд «Солидарность», потому что оздоровление детей, их здоровье, их благополучие – это самое главное вообще в жизни каждого ребенка. Поэтому у нас сегодня счастье в глазах каждого ребенка. Директорка Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату Валентина Булгакова зазначила, що такі поїздки після тривалого карантину – це без перебільшення справжнє щастя для дітей. Маргарита Супільник, Віталій Шалдов. Новини Д1.